Тихенько, мама прийде. Так 11-річна Соня намагалася заспокоїти своїх братиків і сестричку, рятуючи їх від пожежі. Всі вже спали, коли у будинку спалахнув вогонь. Крім 5 малолітніх дітей, в помешканні був дідусь. Але через хворобу він не міг самостійно пересуватися. Усю малечу Соня рятувала сама. Я взяла дітей, відкрила вікно і по одному вікно взяла на дві. На траві я поклала їх, а потім вже кричала, аби прийшли люди, Вийка ще витягли. Люди прибігли, сусіди прибігли, витягли ще Вийка. Мати дівчинки того дня з наймолодшим Петриком поїхала до лікарні. Про пожежу дізналася від сусідів. Я зразу злякалася, що в мене там діти. Що там в мене діти, зате я злякалася, що я не знала, що може так Соня поступити, що вона може дітей всіх врятувати і Вуйка ще може врятувати. Я думала, що вже їх там немає. Я думала, що я їх не знайду живе. Кажуть мені зразу їхати в лікарню у нас у Кобилецькій. Я заїхала, доїхав у Кобилецьку лікарню, вони всі там лежали на одному ліжечку, голі, боси. На момент прибуття рятувальників в будинку вже нікого не було. Чоловіка винесли з помешкання односельці. Вони й викликали пожежників. Ми, як рятувальники Закарпаття, пишаємося її діями, її мужністю, те, що дитина не розгубилася, не заплакала, вчинила досить оперативно, швидко, діяла грамотно. Вона евакуювала дітей через вікно, адже побачила, що шляхи для евакуації через двері відсутні. Поки що наразі причина встановлюється, однак у відповідному будинку було відсутнє електропостачання, тож ми виключаємо причину короткого замикання. Розглядається причина необережного поводження з пічним опаленням. Вогонь знищив усі речі і документи. Врятувати не вдалося нічого. Мати Раїсу з дітьми прихистила у себе тітка. Місцеві жителі допомагають одягом і харчами. 4/5, мабуть, це хата. Ми спимо на одну кровать. Скільки? Раз, 2, 3, 4, 5 і я 6. 6? Да. 6. А куди б вони їхали? На вулицю зимою? Це ж не літо. За мужність і сміливість рятувальники нагородили Соню грамотою і подарували їй мобільний телефон. А невдовзі маленька рятівниця поїде до Києва отримувати свою нагороду на всеукраїнській премії «Герой-рятівник року». Я боялася забратиками з сестричками, коли ми маленькі. Я можу скачити з вікна, вони ще маленькі, вони ще не ходять. Боялася. Тільки я щось можу зробити, кричати або вийти, а діти ще маленькі, вони ще не будуть кричати. Перебороти свій страх і врятувати життя, думати і відповідати за тих, хто поруч, маленька Соня у свої 11 років показала, що значить бути дорослою і відважною. Без даху над головою залишилася багатодітна родина Шелемба з міста Тячів. Їх будинок разом з майном знищила пожежа. На щастя, ніхто не постраждав, крім домашнього улюбленця. Собаку породи кокер-спанієль врятувати не вдалося. Це будинок номер 69 на вулиці Лазівській, що на околиці міста Тячів. Точніше, те, що від нього залишилося після пожежі, яка трапилася 2 грудня у неділю. Дах дерев'яної будівлі загорівся приблизно о 14-й годині, коли багатодітна родина Шелемба саме була вдома. На момент пожежі, крім батьків та 3 із 7 дітей сім'ї Шелемба, у будинку були ще й 3 братових дітей. Я почав каву пити, чую, щось почало тріскотіти, як будто якось пікардами стріляє. Я вийшов подивитися, вже почав шифер стріляти. Я швидко згойкав, діточок забрали, поки визвали пожарну, ми щось пробували витягати, але ми не вспівали, бо то все з дерева в мене. То настільки пам'ять розчинило, що невозможно було. Ні, то було, я і не пам'ятаю, бо я була в такому трансі, я лише виділа, виносять, горить, вибухи. То було жахливо. Дякую тим людям, що помогли. Прийшли люди, допомагали, що могли. Як назло, дивіться, ще й помпа, і та замерзла була вода, якраз морози були. Не можна було розкачати, а плам'я пішло, електрика все відключила, витки води було взяти. Приїхали рятувальники, почали тушити, ломити все, видіти самі, що варіанту не було ніякого. Понад 2 години рятувальники гасили пожежу, проте дах та майно всередині будинку згоріло практично вщент. Збитки сягають понад 150 тисяч гривень. Наразі багатодітна родина Шелемба, батьки та діти від 2 до 11 років, тимчасово живуть у братовій хаті поруч. У нас 7 дітей, 6 хлопчиків і 1 дівчинка. Старшому хлопчикові 11 років, потім 10, 8, 6. 5 і 2 рочки у чоловікового брата вдома. Доки
він не приїде з заробітків. А куди має прийти? 10 грудня. А далі не знаємо, куди йти і що робити. Надіємося, що хтось допоможе. Звернулася за допомогою родина і до районної влади. Сьогодні є в них нагальна проблема і прохання допомогти їм з квартирою. Вже й кошти є, але треба, ну скажімо, квартиру віднайти для найму поки що, щоб вони мали де жити, і будівельні матеріали. Ну, включилися багато хто вже в цей процес. Я думаю, що максимально, що зможемо, допоможемо цим людям. Тому що, ну, потребують дійсно допомоги. Звертаюся до всіх небайдужих. Хто може допомогти? Початок грудня на Закарпатті виявився вогненебезпечний. Тож рятувальники попереджають – будьте обережними, адже опалювальний сезон в розпалі.